19 липня, час новин на 34 каналі, у студії Лейла Басова. Вітаю вас. Вночі у Новомосковську підірвали банкомат, викрали понад півмільйона гривень. Зловмисники вдерлись до продуктового магазину і запустили в апарат газ. Потім забрали гроші та втекли на чорному позашляховику. Але недалеко поліція затримала трійцю крадіїв вранці у Перещепиному. Їх підозрюють у підривах низки банкоматів на території області. Загалом ми підозрюємо їх у скоєнні понад 10 таких злочинів на території нашого регіону. Загальна сума збитків, завдана фінансовим установам, складає понад 5 мільйонів гривень. В їхньому автомобілі вилучені грошові кошти, викрадені віком від 26 до 38 років. Раніше потрапляли в поле зору правоохоронців. Не встигли врятувати. У Кривому Розі під час пожежі загинув 11-річний хлопчик. Трагедія сталася в садовому товаристві «Мічуринець» у Довгинцівському районі міста опів на 4-ту ночі. Загорівся дачний будинок. Окрім дитини, вдома була 83-річна жінка. Вона дістала опіки 2-го ступеня. Пожежні гасили вогонь більше 2 годин. Загалом згоріли 40 квадратних метрів будини. Екскурсія в тюрму для суддів, страхова медицина та зустрічі з виборцями. У передостанній день агітації кандидати робили заяви і слухали побажання. Політичний огляд далі. Кожного, хто претендує на посаду судді, прокурора чи поліцейського, на 2 тижні в тюрму. З такою законодавчою ініціативою виступив Олег Ляшко. На його переконання, запропоновані заходи допоможуть здолати корупцію в правоохоронному середовищі. Ми не придумуємо нічого нового в скандинавських країнах. Так. І тому скандинавські країни розвинуті найнижчий рівень корупції. Тому що і суддя, і прокурор знає, буде брати взятки, буде обманювати людей, буде судити не по закону, попаде в тюрму. І кожен перед тим, як стати суддею чи прокурором, іде і 2 тижні посиде в тюрмі і баланди похлюбає. Тому я вважаю, що для України це буде ото справжня антикорупційна реформа. Обирати всіх суддів народом, і кожен суддя-прокурор повинен посидіти в тюрмі. Посиде, пойме, по чому пункт лиха, буде тоді діяти по справедливості. Не пойме, буде діяти несправедливо, буде не 2 тижні сидіти, а 20 років посажує. Оце і буде реальна боротьба з корупцією, а не то, що сьогодні. Вміти слухати і чути. Кандидати від опозиційного блоку провели зустрічі з трудовими колективами Костянтинівки на Донеччині. Кажуть, перед виборами політики здебільшого говорять про плани, але мало слухають. Та слід навпаки – дізнаватися про проблеми людей, щоб, потрапивши у Верховну Раду, почати їх вирішувати. Всі вже наслушались обіцянки передвиборних, всі наслушались політиків. Сьогодні ми зустрілися тут представників всіх трудових колективів, щоб більше послухати то, чого дійсно хочуть люди. Тому форум такий об'єднуючий, і опозиційний блок провів не один форум для того, щоб все-таки до кінця розуміти не то, щоб настроєння, а пожелання граждан України і, безусловно, добитися миру і добитися більш успішного, я б сказав, абсолютно успішного сьогоднішнього і завтрашнього дня, що вполне в силах українського народу і конструктивних українських політиків. У нас 1575 законів, які визначають і формулу країни, як будуть устроєні і взаємодіяти вертикалі влади та крупні такі державні реформи. Ну і, звісно, дуже мощний економічний і соціальний блок. В нашу партію увійшли мери міст, руководители крупных промышленных предприятий, поэтому мы понимаем, как должны быть устроены и проведена настоящая децентрализация, и какие законы и правила нужны мелкому, среднему и крупному бизнесу для того, чтобы страна наконец-то стала энергонезависимой, сюда пошли деньги, увеличивалось количество рабочих мест и повышался уровень стандартов жизни и доходов наших граждан. Провести позачергову сесію Верховної Ради 23 липня, одразу після виборів, пропонує Юлія Тимошенко. Каже, не варто витрачати час, слід одразу впроваджувати першочергові реформи. У порядок денний пропонує внести питання зниження тарифів, запровадження страхової медицини та підвищення пенсій. Ми попросили повернутися наших депутатів з усіх регіонів України для того, щоб ми могли повним складом фракції бути присутніми на засіданні Верховної Ради. Якщо б сьогодні скликали позачергову сесію, можна було б вирішити питання тарифів. Всеволод Прокоф'єв, Олександр Громов. Деталі.
16 кримінальних справ та 84 адмінпротоколи. Стільки правопорушень сталося на Дніпропетровщині за весь період передвиборної агітації, повідомляють у поліції. Аби не допустити провокацій, в день виборів усі 17 окружних виборчих комісій у сусідні території охоронятимуть 11 тисяч поліцейських. Вони супроводжуватимуть членів окружних комісій під час транспортування бюлетенів до дільниць та чергуватимуть у місцях скупчення людей. По Дніпру працюватимуть 67 автопатрулів. З цих 381 повідомлення у нас відкриті кримінальні справи 15, а також складені адміністративні матеріали 84. Головному управлінню Національної поліції розгорнуто роботу ситуаційного центру. Він розгорнутий в цілодобовому режимі і вже, в принципі, є певні результати. Щодо вибухової небезпеки, нами посилено окремі спеціальні підрозділи, такі як перетехнічні та хімічні підрозділи, збільшено їх чисельність і розосереджено по містам, по визначеним містам і районам області для більш швидкого реагування. І у нас це всі новини у випуску. Наступний о 16:30. Більше інформації на сайті 34.ua. Залишайтесь деталями.